Вітаю вас на каналі «Як обогрів». В цьому відео покажу огляд рукавиць з підігрівом. Це моторукавиці Warm Space P5 модель. Рукавиці 7,4 вольтні, тобто вони дають в два рази більше тепла, ніж ті, що є на ринку, стандартні 3,7 вольтні. Рукавиці комплектуються акумуляторами оригінальними. Так, значить, тут у нас є оригінальні бірки від виробника. Ця бірка показує, що вони є тачфон, функцію мають керування смартфоном. Реагують на дотик смартфону. Це характеристики для догляду. Так, штрих-коди. Вбудована водозахисна мембрана. От. Далі йдемо. Значить, так як будь-які моторукавиці, вони мають захист від падіння. Такий от спеціальний. Ось, далі, тут є всередині в нас шкіра, виходить, ззовні така ніби як плащовка, плюс бачу шкіряна вставка є на пальцях, зокрема, тут прорезинені на згинах пальці прорезинені накладки є, три, так, от, і... От в нас, очевидно, оце для смартфона. Бачимо, да? Так, є. Далі. Акумулятори. Акумулятори в комплекті. Зараз покажемо їх. В спеціальних кишенях ззовні. Кишеня, до речі, має замочок, який є захищений від снігу, дощу. Спеціальна така застіжка. От. Значить, сама рукавиця має інтерфейс DC PAPA. Стандартний 3,5 мм. А акумулятор має DC MAMA. От інтерфейс. Відповідно, ми під'єднуємо рукавиці до акумулятора. Під час під'єднання в нас засвітилися три індикатори. Це означає, що батарейка має певний заряд. Далі ми нажимаємо коротким нажатієм одним, засвічуються три індикатори. Це максимальний рівень температури. Одне коротке нажатіє це от, переключає на другий рівень і на перший. І виключає. Ще раз. Один раз нажали ON. Функція. Включили максимальні 3 рівні обігріву. Другий раз нажали 2 рівні обігріву. Третій раз нажали 1 перший рівень обігріву мінімальний. І четвертий раз нажали, виключили. Виключили рукавиці. Так, значить, акумуляторна батарейка, вона ховається. Я рекомендую спочатку сховати цей штекер. Штекерну групу, а потім акумуляторну батарейку. Просовую її спочатку перпендикулярно, а потім її повертаю вже всередині кишені. Закриваю. Закрили. Так. І далі, щоб вдіти рукавицю, спочатку регулюємо об'єм. Об'єм. Тут у нас вона зшита. Ага, у нас вона зшита. Бачите, да? От таким чином зшита вона. От, зараз я виключу. Так, включимо другий рівень. Другу рукавицю включимо. Так, підключили. Загорілись індикатори. Діли.
Далі я туго затягую, так як мені зручно. Вмикаю обігрів. Максимальний рівень. Так. Ну що, починається обігрів. Спочатку він не дуже відчутний. Має пройти приблизно 1-2-3 хвилини. І тепло буде відчуватися. Ну, в принципі, пройшло десь 15 хвилин. Я вже починаю відчувати тепло зверху над пальцями в цій зоні. Значить, обігрів відбувається по обігрівальний кабель іде в нас по пальцях ось таким чином, і тут ще пару витків, і долоні, тильна сторона долоні обігрівається. Да, вже відчуваю тепло. Значить, в мене зріст 1,92 м. Вот. І я зараз міряю XL розмір. І, в принципі, якщо взяти ось тако, два пальця разом звести, то в мене відчувається трішки зазор. Тобто ці рукавиці для мене трошки завеликі. Трошки. Хоча, ну, як кому, як на мене, я, в принципі, я б ходив без XL, мені вони зручні. Так, що у нас тут ще є? Тут ще я бачу така якась ніша. Щось тут заховати можна. Можливо, мотоциклісти знають, бо я є велосипедист. Не скажу, що це за лайфхак тут. От. От. Ну, в цілому рукавиці добротно зроблені. Ага. Так, у нас ще одна ліпучка, яка регулює об'єм на початку рукавиць. Отут от, що дуже зручно. Це вже новинка. От, вже відчуваю обігрів. По факту хвилина пройшла, може трошки більше. Обігрів відчувається. Да, дійсно, гріє тильна сторона долоні, ось тут в цій зоні. Ну і пальці теж гріють. В пальцях в мене ще трошечки є зазору, тобто там ще, можна сказати, ще трошки провітряний прошурок, і він ще додатково створює теплоізоляцію. Значить, призначені перчатки, як я сказав, для мотоциклістів, велосипедистів і не тільки. Значить, для того, щоб краще відчувався обігрів, я ще рекомендую спеціальні чухли на кермо, на руль. Вони продаються теж в нашому магазині. Вони захищають вже від вітру, холоду, снігу. І в таких чухлах, якщо ви засунете руку в цій перчатці, в той чухол, то відповідно, якщо буде захист від вітру, чехол виконує функцію, то ці перчатки будуть краще гріти, і ви будете відчувати більше температури обігріву. Оскільки вітер, як відомо, знімає тепловтрати з рукавиці, і відповідно ви відчуваєте меншу температуру в них без спеціальних чохлів нарульних. Тому рекомендую купувати разом з чохлами. Вони в нас є на сайті, P-Moto, вродіна модель називається, і коштує щось там в районі до 1000 гривень. Ці рукавиці коштують зараз, в даний момент, трошки більше 5000 гривнів. Якщо в доларах, це десь порядка 150-160 доларів. Є гарантія від нашого магазину, або гарантія від виробника Warm Space. Ну, Warm Space виробник в Україні немає. На жаль, сертифікованих сервісних центрів, тому у вас завжди є вибір скористатися гарантією нашого магазину. Вона може бути різна, залежно від приходу. Може бути 3 або 6 місяців на електричну частину, ну або гарантія виробника 1 рік. Це, відповідно, треба відправляти в Китай рукавиці. Як правило, клієнти до цього не доходять, відправляють нам. Ми також робимо і після гарантійний обслуговування, ремонт рукавиць. Значить, рукавиці обов'язково не можна скручувати, якщо вони їх намокли, у вас вони намокли, їх треба просушити звичайним чином. І потім, лише вже потім, ну, можна, скажімо так, трошечки віджати от таким от чином, да? От. Або от так от віджати, от. Але ні в коїм случаї не скручувати, тому що нагрівальні елементи ви можете перекрутити, і вони можуть просто-напросто розірватися. Такі випадки вже в нас були. От, да, вже відчувається дуже обігрів, це десь приблизно 3 хвилина, і, ну, навіть, можливо, 5. І обігрів дуже сильно відчувається от в цій от ділянці.
цей палець теж гріється. Десь отут от приблизно нитка обігрівальна проходить. Ось. Так, значить, до рукавиць ще йде зарядка, оригінальний зарядний пристрій, 7,4 вольтний. Ось має на кінці 2 DC папа. Ось, як бачите, 2 DC папа стандартний і зарядне, зараз дивіться його характеристики. От. Output DC 8,4 вольта, 1000 мА в годину. Акумулятори мають, до речі, 6000 мА, наскільки я пригадую. З моту рукавиць це є рекорд на ринку. От, ємкість акумулятора 6000 мА. Це рекорд на ринку, тому що у нас є інша модель, мото рукавиць дає 200 мА. Значить, швидкі зарядки 6000 ділимо на 1000, це буде 6 годин один акумулятор, ну і другий акумулятор 6 разом 12 годин приблизно. Це швидкі зарядки цих акумуляторів від оригінальної зарядки. От. По характеристиках, яку вони температуру дають, написано в інструкції, що значить, вони нас дають від 45 до 60 градусів по Цельсію. От. Якщо максимальний режим 55 градусів, наприклад, вони мають гріти близько 3 годин. На другий режим 50 градусів гріють близько 5 годин. І перший режим 45 градусів приблизно 6 годин обігрів. Це все приблизно залежить від вітру, температури морозу, температури відчуття. І плюс ще є така штука, як температура відчуття кожної людини. У нас є своя. Так, і хотів би сказати, щоб ви використовували, звичайно, оригінальні акумулятори компанії Wormspace і інші акумулятори. Ну, відповідно, виробник не несе гарантії, що вони, як вони будуть працювати на морозі, зокрема, і так далі. Від морозу тут захищає спеціальна кишеня, яка є фактично затеплювачем. І акумулятора це літій-полімерна, як бачите, вона тоненька. І якщо використовувати інші акумулятори, ну, відповідно, не знаю, яка там буде заряд, розряд, це вже виробник не несе гарантії. Ну, хоча вони працюють, але єдине, що по тривалості обігріву, а тут вже ніхто вам не скаже точно. Значить, інструкція також є на українській, російській мові від нашого магазину, і також є гарантійний талон з печаткою нашого магазину, тому раджу купувати з гарантійним талоном. Ми можемо доставити ці рукавиці по території України, Новій Пошті або іншими перевізниками. Ну, також у нас є доставка за кордон. Дізнавайтеся консультантів нашого магазину. Ну, є також на нашому каналі інші одяг з підігріву. Підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на наше оновлення відео. Дуже багато є поступень, зокрема цього сезону, 2021 році. Стосовно одягу з підігрівом, це і устілки, і носочки, шкарпетки, термобілизна, зокрема вже розумна поступ.